Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» готова розповісти про події п'ятниці 12 жовтня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельниччина вступила в передепідемічний період захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, найнадійніший метод профілактики грипу – це вакцинація. Чи є вакцини в аптеках Хмельницького і що потрібно для того, аби зробити щеплення, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Хмельничанка Наталя Гридько вперше в житті робить щеплення від грипу. Щоб не захворіти, серйозні штами йдуть в цьому році, тому я вирішила зробити щеплення. За словами заступниці головного лікаря Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлани Оленкевич, в цьому році кількість бажаючих зробити щеплення зросла. Бажаючих набагато більше, ніж у минулому році. Люди, напевно, робили щеплення, усвідомили, що це безпечно, це гарний захист. Профілактичне щеплення проти грипу, каже Світлана Оленкевич, не обов'язкове і проводиться за бажанням пацієнта. Вакцина проти грипу цього року в нас зареєстровано 2 торгових марки. Одна вакцина французька, друга корейська. Зараз є в нас в аптеках французька вакцина «Ваксігрип». Коштує приблизно 300 гривень, плюс-мінус 298, 299 до 300 гривень. Вакцина, згідно з інструкцією, не має практично протипоказів. Її можна вводити навіть вагітним і дітям молодшого віку. Минулому році нам закупили 1200 доз вакцини, ми всі їх використали, жодної побічної дії було не зареєстровано. За словами заступниці директора першої хмельницької аптеки Олени Возненко, вакцини від грипу в аптечних пунктах міста є. Аби отримати щеплення, охочі повинні спочатку звернутися до лікаря за дозволом та рецептом. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку холодильник і запроваджують маніпуляційно, де йому і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим. Безкоштовно отримати щеплення зможуть діти, які мають пільги, повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Сесія, яка відбулась міської ради, виділила 165, майже 165 тисяч для придбання вакцини проти грипу, для вакцинації пільгових категорій дітей. Хто сюди входить? Сюди будуть входити діти-сироти, діти соціально незахищених сімей, діти-інваліди. Для дорослих груп ризику тільки за власні кошти або за кошти підприємства, якщо якесь підприємство буде бажати щепити своїх працівників. В цьому сезоні на Хмельниччині циркулюватиме 4 штами грипу, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Очікується наступна циркуляція вірусу за підсезон 18-19 років. Вірус грипу типу А – Мічиган, H1N1. Вірус грипу типу А – Сінгапур, H3N2, вірус типу грипу Б Колорадо і вірус грипу Б штам Ямагата. Захворюваність на грип та ХРВІ реєструється протягом року, але спостереження в Україні розпочинається щотижневе 40-го тижня року, нас в цьому році з 1 жовтня. Підйом захворюваності очікується, іде в холодну пору року, він розпочинається з жовтня, листопада. А епідемія взагалі розпочинається на перших тижнях наступного року, десь 4-5 тиждень 19-го року. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Калинова алея з'явилася на території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. 24 кущі калини там сьогодні висадили учні перших та 11 класів. Як це було, бачила моя колега Ірина Хижа. На території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка учні перших та 11 класів висаджують кущі калини. Чекайте.
Всього висадили 24 сортових саджанці. 11-класниця Катерина Мартинкова каже, калину саджає вперше у житті. Мені здається, що біля стін нашої рідної школи повинен бути національний символ, адже дітям, можливо, навіть нашим дітям буде приємно йти у школу і бачити цю прекрасну алею тут. Це досить відповідально, адже потрібно це зробити якісно. Традицію, звичайно, можна продовжувати, тому що це така прикраса своєрідна, дуже гарна. Першокласник Назар Казва теж посадив кущ. Садити калину, щоб ми були тут в школі здорові, бо дерева подають кисень. Калина – це вона подає добро і вона нам дає вітаміни. Директорка колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк каже, калина – український символ, який оберігатиме їхній навчальний заклад. Саджанці закуплені сортові, щоб калина була дійсно прийнялася, щоб вона росла і родила, вже квітнула і родила. Віримо, що вона буде нам допомагати, захищати від чогось лихого, що буде допомагати ростити наших дітей здоровими, а ще буде виховувати їх саме патріотами і тих, хто буде любити свою землю, свою батьківщину, свою Україну. Калинова алея слугує початком нової традиції Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Надалі у навчальному закладі щороку хочуть садити кущі калини напередодні 14 жовтня. З нагоди появи на території колегіуму Калинової алеї тут влаштували благодійний ярмарок. Продають на ярмарку коробки, що вони зробили своїми руками, що вони випекли, якісь солодощі, цукерки і прикрашають вигляд такого осіннього ярмарку, приуроченого до Дня козацтва, до Дня захисника вітчизни. До благодійного ярмарку долучилася мама першокласника Катерина Казва. Каже, на продаж спекла кекси. Дуже раді, що наша школа і, зокрема, мій син бере участь у такому гарному заході, саджає калину. Також ми долучилися до ярмарки, спекли кекси. І ми дуже раді, що ми і також наші діти будуть допомагати, вчаться змалечку допомагати воїнам АТО. Під час благодійного ярмарку зібрали 22 тисячі гривень. Кошти мають передати двом бійцям з Хмельниччини, які постраждали під час бойових дій на сході країни. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. 10 кущів калини везуть хмельницькі волонтери у Волновайський район Донецької області. Про це розповіла голова Хмельницької обласної громадської організації «Дія» Валентина Базилюк. На сході кущі висадять на тих місцях, де загинули військові і де встановлені пам'ятні знаки. Рослини, каже Валентина Базилюк, волонтерам безоплатно надало Хмельницьке лісомисливське господарство. Ми завтра в 6 часов ранку загружаємося і їдемо на схід України вшанувати пам'ять героїв наших, які загинули за волю України. Ми їдемо з такою місією висадити кущ подільської калини з хмельницьким корінням. Були дуже потужні бої, де багато було втрачених наших захисників під Волновахою, іменно степове, березове. Близько сотні спортсменів змагалися сьогодні на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу у Хмельницькому. Участь брали атлети 8 вікових груп із 4 міст та 4 районів області. Відбувалися змагання в Лісогринівецькому масиві. Головний суддя чемпіонату області з легкоатлетичного кросу Микола Балицький повідомив, змагання відбіркові, переможці та призери можуть увійти до збірної команди області на всеукраїнські змагання чемпіонату України з легкоатлетичного кросу, який відбудеться 26 жовтня в Коломиї Івано-Франківської області. Є тут і представники Славути, і Хмельницького, і Кам'янець-Подільського, ряд сильних спортсменів, які будуть претендувати, і в залежності, як вони виступять на цих відбіркових змаганнях. Щороку проводяться ці змагання, і ці спортсмени їздять. Є такі, що неодноразово були і переможцями, і призерами чемпіонату України. Так що і ці люди приїхали сюди. Сюжет про чемпіонат області з кросу ви побачите в підсумкових випусках новин. Тож, до зустрічі о 19:00.